Україна отримає 17,5 мільярдів доларів кредиту від Міжнародного валютного фонду. Програма розрахована на 4 роки. Таке рішення ухвалила Рада директорів МВФ. Перший транш 5 мільярдів очікується вже найближчим часом. Умови надання та обсяги наступних траншів визначатимуться відповідно до здійснення країною програми реформ. Крім того, рішення МВФ відкриває Україні шлях до одержання допомоги від інших міжнародних фінансових інституцій та країн. Програма МВФ передбачає розширене фінансування протягом 4 років з основним акцентом на перший рік. Це допоможе Україні покращити становище та одночасно з перемир'ям і втіленням мінських домовленостей сприятиме зміцненню стабільності.